будь-яка країна іноземна, будь-то на Заході чи на півдні нашої планети, вона не приймає безпосередньо участь у війні, вона робить висновки, судячи з якихось інформаційних джерел, медіа чи дипломатії. Власне, мати доказ того, що і нейтральні експерти, експерти з визнаних авторитетних міжнародних організацій підтверджують геноцид, наприклад, підтверджують тортури, підтверджують те, що Росія, м'яко кажучи, не дотримується Женевських конвенцій чи будь-яких інших міжнародних договорів, це вдалий аргумент гарний для того, щоб використовувати для подальшого тиску з тим, щоб і санкції збільшувати, і зброї більше надавати.